познайомтесь, це бабуся Амбі, найстаріша мавпа у зоопарку. Їй на сьогоднішній момент вже сповнилось 49 років. Уся група шимпанзе є гордістю миколаївців. На постійне місце проживання до нашого міста ця родина завітала з Нідерландів. Хоча точна дата народження Амбі невідома, зате знаємо рік її народження – 1968. Вірогідно, у дитинстві вона стала жертвою браконьєрів, потім потрапила до голландського зоопарку, а згодом і до нашого. Вона, в общем-то, в настоящий момент чувствує себе доволі неплохо. Може бути, вона, звісно, не така активна, не така подвижна, як молодь, але це і зрозуміло, в общем-то, вони як люди. Ну, тим не менше, вона дуже багато грає з молодими животними, навіть от з дитинишем, який у нас зараз мається, приймає участь непосередньо в його воспитанні, тому що він, в общем-то, є її прямим внуком. Амбі, здається, ідеальна бабуся. Часом лагідна і турботлива, часом сувора, але справедлива. Ось і зараз вся її увага улюбленому онучку. Не дозволяє йому ніяких особливих шалостей і дуже внимательно відноситься до його виховання, навіть матері. Ця дама літнього віку рисами свого характеру може стати прикладом для багатьох. І не тільки своїх родичів. Характер у нее очень спокойный, характер очень мягкий. Был такой момент, она приболела, и мы ее отделяли от группы, ну, ненадолго. И заходили к ней, кормили ее. Така поведінка доволі незвична для дикої тварини, навіть зважаючи на те, що Амбі – представник шимпанзе. Шимпанзе, вони абсолютно такі ж різні, як і люди. Хтось абсолютно спокійний, а хтось... Как говорится, даже тронуть человека бывает страшно. То же самое шимпанзе. Звісно, бабуся Амбі не плете шкарпетки, але знає й уміє чимало. Она может что-то где-то придумать, как где-то что-то достать, в смысле добыть, как-то открыть какую-нибудь загадочную кормушку. А ще вміє звити гніздо із сіна, а також нікому не дошкуляти і не перейматися через дріб'язок. Можливо, це також запорука її довголіття.